господарчою грамотою подарував місто князю Острозькому. І він почав будувати фортецю в 1507 році. Und dahinter war die Festung von Fürsten Ostrowski. Und diese Festung war 1501 fertig. Und das ist sozusagen eine Erinnerung an, an den Ort, wo sie einmal war. Замок Острозьких, це зал, де п'яниці, це все первинно воно. Просто реконструкція вже зверху була. Also diese Grundmauern, die sind original. Das war diese Festung von Fürsten Ostrowski. Така невилка на що ж. Саме страшне, що її перекручують. Кожна влада пише під себе, розумієте? І все це вже не так, то так буде. Во, про що? В Ленинграді в окупованому, каже, кутів їли. От корани я в ногу тягав. А це бризка з фортеця. Він був поранений. Він перепливає через річку Случ і потрапляє в концтабір. Є спогади Лук'яненка, як вони от, як воювали, як вони обороняли наше місто. Ось тому що завдяки тому, що одна особа вижила. І він пережив і концтабір теж. Так, концтабір, десь вони втікали з концтабору. Und ein Soldat, Lukjanenko, der hier war, in diesem Bunker, der wurde verwundet, aber ist nicht gestorben und hat über den Fluss geschwommen und hat sich dann ergeben und war in diesem KZ und hat den Krieg überlebt und hat dann auch Erinnerungen geschrieben. Mhm. Можливо, піднімемося там до масового поховання євреїв, тут на Зеленського Чорного. Дуже добре, дуже добре. Там gehen wir zu diesem Massengrab. Таке гарне місце. Готуєшся до виходу? Ага. Я того не буду. Виїхала на дім, я віддала гроші начальнику в сейф. Я ж не буду таку суму залишати на роботі, розумієте? А бігти один начальник, то туди типу потрапляється, да, також не дуже пише, пише. Ну, ти обмежені, він робить це, він робить, ти приходиш і питається, що товару робити. Там у мене є приятель, він з дитинства говорив на децепту. Це дитячий церепту. Просто ви мене ще не вийти. Я взяла, думаю, якщо тут не скажу. Это за